Місто розстріляних вулиць, Малий Сталінград. Так називали Красноармійськ після кривавих подій у лютому 1943-го. Фашисти знущалися над мирним населенням, усюди роздавалися постріли. 11 лютого рано вранці раптово і стрімко кантемирівці увірвалися в місто, коли ворог ще спав. Так почалися криваві бої за Красноармійськ. В эти дни в городе происходили очень страшные кровопролитные бои, которые длились около 10 дней. Сражались за каждую улицу, за каждый дом. И танкисты во что бы то ни стало пытались удержать наш город, но, к сожалению, сложились такие условия, что силы были неравны. Фашисти знову і знову підтягували свіжі сили, тож боротьба була нерівною. На допомогу кантемирівцям приходили місцеві жителі. Добровольці разом з солдатами захищали рідне місто. Одним із прикладів такої самовідданості був загін, сформований комісаром 12-ї танкової бригади Михайлом Щербаком. Уже в последние дни этих боев Михаил Федорович на 8-й группе, это сейчас поселок имени Щербака, организовал оборону из тех, которые хоть как-то могли держать оружие и вооружались на самом деле, чем могли, палками, вилами, и состоялся бой. К сожалению, во время этого боя 36 человек погибло, и Михаил Федорович был ранен, а позже расстрелян немцами. Ворог безперервно атакував. Запаси визволителів закінчувалися, а підвести нові було неможливо. Таким чином, в ніч на 21 лютого кантемирівці були змушені почати відступ. Німці вдруге зайняли Красноармійськ. І хоча кантемирівські танкісти визволили наше місто лише на декаду, роль їх прориву у піднятті бойового духу населення незмірна і безцінна.